Лідер радикальної партії, пан Олег Ляшко, вітаю вас. Вітаю. Ну, давайте, от, значить, ювілей. Ювілей. Вчиться, як треба. Ювілей з розмахом до... Це ви мене закликаєте вчитися? Да. Я не думаю, що в них є чому вчитися. Святкувати ювілеї за бюджетні гроші, за кошти платників. Да, от саме так, саме так. Ні, я думаю, що якраз цьому не треба вчитися, ні, тому що це корупція. Ні, а це що? Це корупція. Це ювілей. Ні, це корупційний ювілей. Це пир під час чуми. Ну, поясніть. Ну, все, що тут пояснювати? Ну, це ж очевидно. У тебе ювілей, не ювілей. Будь-яка людина організовує, якщо є можливості, день народження за свої гроші. Будь-яка людина, чесна, нормальна людина, збирає там гроші, щоб раз у рік відзначити свій день народження. А коли це робиться за бюджетні гроші, коли перевозять гостей тільки тому, що він займає посаду, на яку його, до речі, навіть ніхто не вбирав. На президента є витрати, да, це правда, але президент теж не має права використовувати те, що йому положено по закону, по бюджету, на особисті приватні речі. Він не може туди-сюди літати, розкошувати за кошти платників податків. Він повинен це робити виключно в інтересах роботи, з метою роботи і звітувати про це. Коли вони відзначають ювілей керівника адміністрації за бюджетні кошти, літаки, вертольоти їх привозять. До речі, питання, що за літак? Журналісти провели розслідування, що це літак Коломойського, причетний до Коломойського. Тобто цього прекрасного розслідування, яке оприлюднив Михайло Ткач на «Українській правді», для мене особисто кілька висновків. Перше, влада як брехала, так і продовжує її брехати. Вони обманюють українців, і навіть тут вони не говорять правди, що відбувається. Вони брешуть, як дихають. Друге, країною керує Коломойський. Тому що коли хтось думав, що Зеленський – це колишній партнер Коломойського, то всі ці історії, які ми бачимо, і з повернення коштів Коломойському, і те, що Зеленський на літаках Коломойського літає, і те, що до нього в резиденцію прилітає літак Коломойського з невідомими пасажирами. Для всієї країни це свідчить про те, що країною керує Коломойський. Третій очевидний висновок – це ювілей має бути дуже ретельно розслідуваний антикорупційними органами. Туди ж не просто прилетів ювіляр і його друзі. Челядь привезли, обслугу привезли, охорону привезли, поварів привезли. І всіх привезли за бюджетні гроші. Розказують людям, немає, он, подивіться бюджет на наступний рік. Мінімальну зарплату людям піднімають у жовтні наступного року, розказуючи про те, що немає грошей. На те, щоб відзначати ювілеї Єрмака, гроші є бюджетні? Мільйони є тратить? А хто вам дав на це право? Де в якій конституції, де в якому законі написано, що ви маєте право за бюджетні гроші влаштовувати собі ювілеї? І тим більше під час війни. Ви лякаєте кожен день людей, що Росія наступа. А самі 4 дня фарисеї, брехливі, цинічні подонки. Самі 4 дня відзначають ювілей на державній резиденції за державний кошт. Ви згадайте 19-й рік, виборча кампанія, де я балотувався в президенти, Порошенко балотувався в президенти, Зеленський балотувався в президенти і інші. Що розказував Зеленський? Дачі – нахер, кортежі – нахер, що там ще? Ще щось – нахер. А що ми бачимо в реальності? Другий рік живе на державній дачі у Конча-Заспі, яка утримується за кошти платників податків. Кортежі нікуди не ділись. Ювілеї відзначають з таким розмахом, що брунейський султан може позаздрити, найбагатший правитель світу. Я думаю, що він стільки бабок не тратить на ювілеї свої, ніж наша ця із грязі в князі добилися і тепер тратять народні гроші. Тому брешуть українцям. І антикорупційні органи повинні це розслідувати. Розслідувати прямо зараз. Прямо зараз порахувати кожну копійку і все, що було витрачено не за призначенням, притягнути за корупцію. Ну, мені здається, що Зеленський зробив важливий крок. Тепер не буде вже дружби з Коломойським, тому що буде антиолігархічний закон? Ви самі в це вірите, що кажете? Ну, це іронія? Ні, закон буде. Тобто написаний закон буде стверджений, ви знаєте, його вже затвердили. Тепер буде, як вони кажуть, 11 підзаконних актів, де буде сказано, як все це регулювати.
Тобто, що, вони правою рукою будуть робити те, що вони хочуть, і дружити з олігархами, а лівою вони, олігархи, будуть у списках? Я цього не розумію. Я вам скажу, як буде діяти, як я уявляю, як буде діяти цей антиолігархічний закон, ми можемо побачити на прикладі іншої події 2-3 тижні тому. Тільки, пробачте, що я вас перериваю, у мене до вас прохання, є ненормативна лексика, да. І ви її трошки вживаєте, не вживайте, тому що нас можуть закрити. Я не вживаю. Ні, ви цитували президента. Ні, я не цитував президента. А президент якраз висловлювався ненормативно. Якби я процитував президента в оригіналі, то вас би точно закрили. Ну, добре. Тому я домовились, так? Матвій, на відміну від Зеленського, я знаю, що я говорю, я відповідаю. Ні, ну просто я вас попросив. Безумовно, безумовно. Ну, продовжуйте. Значить, дивіться, як працюватиме антиолігархічне закон, я приблизно уявляю. Ми це можемо побачити по іншій історії, яка, здається, не має ніякого відношення до цього так званого антиолігархічного закону, але насправді має безпосереднє відношення. Кілька тижнів тому уряд розмістив під державні гарантії, державна компанія «Укренерго» розмістила облігації на лондонській біржі на $1 мільярд. Запозичили кошти з цільовим призначенням виплати боргів зеленим інвесторам, які інвестували в зелену енергетику. В результаті діяльності політики Зеленського, його дії, його оточення, за 2 роки добили зелену енергетику, там накопичились великі борги. І єдиний вихід, який знайшли, це запозичити кошти на зовнішніх ринках. $1 мільярд на лондонській біржі під державні гарантії. Це значить, що якщо вони не вернуть ці гроші, то заплатимо ми з власних кишень, платників податків. Як вони використали ці гроші? Вони в ручному режимі їх розподілили, хоча закон передбачає всім пропорційно погасити борги. Вони віддали борги всім, крім компанії ДТЕК. Чому вони не віддали борги компанії ДТЕК? Для того, щоб вплинути на редакційну політику медіагрупа «Україна». Тобто в ручному режимі президент Зеленський дав команду оцій компанії не платити борги, не подачки, не подарунки, а борги. Борги не віддавати. Причому не їхні гроші, а гроші інвесторів, які під це дали запозичення. Так от Зеленський вважає, що він має право взяти трубку і дати команду платити тому чи не тому, залежно від того, в кого яка редакційна політика. Це називається політична корупція і ручне управління. Згадайте історію, коли Трамп в бюджеті Сполучених Штатів була передбачена допомога в Україні. Що зробив Трамп? Він позвонив Зеленському, сказав, поки ви не дасте мені компромат на Байдена, ми не дамо вам допомоги. Закон передбачав надання допомоги. Президент Трамп в своїх інтересах вирішив її притормозити. Чим це закінчилось? Розслідуванням, процедурою імпічменту, яка, знаємо, що не закінчилася імпічментом з однієї причини. Тому що в Верхній палаті Конгресу Сполучених Штатів, в Сенаті, не було більшості демократів. От і все. Чим дії Зеленського, який в ручному режимі дає команди не платити гроші, відрізняється від політичної корупції? Нічим. Тому, до чого це має відношення до олігархічного так званого закону? Угу. Отак вони будуть призначати олігархів. Їм не подобається, про що говорить ваш канал. Давайте призначимо власника вашого каналу олігархам. Їм не подобається, як ви дивитеся, яка форма носа, чи ви не занесли в общак їхній. Онгео Лерос розказує, на Банковій створено общак, як за часів Януковича. Куди всі зносять? З откатів, з великого крадівництва, із митниці, з корупційних схем. Зносять гроші, орієнтовно розмір общака щомісяця 60 мільйонів доларів. І з оцього воровського общака, воровського, бо в українці украли ці гроші, і з цього воровського общака вони фінансують, дають зарплати конвертам, слугам, щоб натискали, як треба, Зеленського. Фінансують правоохоронні органи, доплачують, щоб робили політичну корупцію і виконували політичне замовлення. От якщо ви не будете з ними ділитися і не нестимете в общак, ви теж можете бути в списку олігархів. А насправді ніякої боротьби з олігархами немає. Приклад один, убійственний приклад, лише один. Сьогодні в парламенті немає монобільшості. Фракція слуг Зеленського, вона на стадії розпаду. Там всередині такі відбуваються події, що вона все, монобільшості немає. Що ми маємо сьогодні в парламенті? Замість монобільшості ми маємо в парламенті нову більшість, олігархічну більшість. У складі слуги Зеленського і 2 олігархічні групи – Коломойський і Вірєвський. Тому коли Зеленський створює коаліцію в парламенті заради утримання влади з олігархами,
Кому ти брешеш про боротьбу з олігархами? Коли твій партнер Коломойський олігарх? Коли твій партнер Вєрєвський олігарх? Коли ти цим олігархам Вєрєвському податки знижуєш, щоб він мільярди клав у кишеню? А Коломойському з бюджету, з Нафтогазу, із наших кишень українців, платників податків, даруєш мільярди? І я надію, що ми з вами про це ще поговоримо. Тому коли його партнери олігархи, то зрозуміло, що він не буде боротися з олігархами. Давайте тепер на наступну тему. Для скорочення часу я читати те, що всі знають, не буду. Вагнерівці. От ми з вами досить давно не бачились, і все, що було навколо вагнерівців, ОЦО, те, що викрилось, потім програма Савіка Шустера, потім. Ну і який ваш висновок? По вагнерівцях? Да. Недаром кажуть, нема пророка в своєму отечестві. Коли в Україні писав Бутусов, інші журналісти, всі сприймали, пишуть, непонятно, що пишуть. Пише Белінкет, те саме підтверджує, сенсації. Це перший висновок. Я пропонував би українцям більше довіряти своїм журналістам. В Україні дуже багато чесних, професійних, порядних, глибоко вміючих копати журналістів. А ми, коли бачимо обложку New York Times, все, авторитет беззаперечний, щоб не написали. А коли українські журналісти пишуть, часто не довіряємо. Я пропоную довіряти журналістам. Згоден. Це перший висновок. Другий висновок. Белінкат, розслідування Белінкат, журналістське розслідування показало кілька очевидних і в той же час важливих речей. Перше, українська влада, український президент Володимир Зеленський абсолютно брехали українському суспільству, українським громадянам про те, що такої операції не було. І причому вигадували по ходу, залежно від того, яка з'являлась інформація, які з'являлись подробиці, вони коректували свою позицію, починаючи від того, що операції не було, закінчуючи тим, що була операція, але російська, проти України. І вже останнє, що, мовляв, Бурба, звільнили Бурбу через те, що самостійно, без дозволу президента, почав цю операцію. Тобто вони можуть вигадувати будь-які причини для одного, щоб виправдати свою брехню. Вони цинічно і нагло брехали українцям. Перше. Друге. В результаті їхніх дій, в результаті чи абсолютно дурацьких рішень, чи державної зради, що там насправді було, має встановити вже не журналістське, а професійне прокурорське спеціальне розслідування. Але в результаті дій вищих посадових осіб, включно з президентом України Володимиром Зеленським, спецоперація, яка могла війти в підручники історії по своїй феноменальності, була зраджена. Майже 40 бойовиків, на руках яких кров, залишилися безкарними, уникнули суда, або українського, або міжнародного. Ну не уникнуть суда Всевишнього за свої злочини, які вони робили. Третій надзвичайно важливий висновок. Оскільки влада нам бреше, а так далі продовжуватися не буде. Верховного головнокомандувача, воюючої країни, значна частина суспільства підозрює в державній зраді. Не давати відповіді на ці питання – це поглиблювати сумніви і звинувачення. Тому сам президент Зеленський повинен бути зацікавлений у прозорому, об'єктивному, чесному розслідуванні юридичному, результати якого не викликатимуть жодних сумнівів ні в українській спільноті, ні в міжнародній спільноті. Відмовчатися не вийде. Відмовчатися Зеленському не вийде. Тому що коли людина, яка керує армією, яка керує воюючою країною, над нею висить меч, топор зрадника, то не в інтересах Зеленського. Пробачте, я хочу сказати, що виходить, ви кажете, у нього не вийде, виходить, і як бачимо, скільки вже ми говоримо про вагнерівців, і якими словами тільки ми не характеризуємо цю ситуацію і Офіс Президента, рейтинг Зеленського нижче 25% не спускається. Я вам пропоную зараз, давайте ми не будемо говорити про рейтинг. Ні, це об'єктивно, що робити? Тобто, можливо, для громадян це не критерій. Друже, я намагаюся вам сказати одну дуже просту річ. Не мають жодного значення рейтинги, не мають жодного значення прізвища, коли йдеться про державну зраду, про загрозу країні. Рейтинг – це надзвичайно мінлива річ. Ну, імпічменту ж нема. У Януковича перед Майданом рейтинг теж був за 20%. Потім все змінилося. Рейтинги – це більш мінлива річ, ніж лондонська погода. Зараз ми говоримо не про рейтинги. Зараз ми говоримо про державну зраду, в результаті якої зірвана операція, в результаті якої під ризик поставлено життя і здоров'я
здоров'я працівників розвідки. Тому що колишній начальник ГУР Міністерства оборони Василь Бурба розповів, усі, хто були залучені до проведення операції, всі звільнені, усіх забрали документи прикриття, когось із цих розвідників навіть стріляли, здається, в липні місяці, якщо я почув уважно. Це означає, що люди, які працюють на країну, люди, які захищають країну, вони вищим політичним керівництвом цієї країни зраджені, і їхнє життя в небезпеці. Їх так само можуть підірвати чи вбити, як це відбулося з полковником ГРУ Максимом Будановим, як це відбулося з полковником СБУ в Маріуполі Харабирюшем, який один очолював контрозвідку, Харабирюш, Буданов очолював спецгрупу ГУР, яка проводила спецоперації проти терористів. Тому сьогодні йдеться про безпеку і життя, здоров'я працівників спецслужби і про національні інтереси країни. Тому, дозвольте, я закінчу. Тому я вважаю, що президент Зеленський і все українське суспільство зацікавлені в прозорому розслідуванні. Що мав би зробити Зеленський зараз? Тому що коли буде змінена влада, розслідування по Вагнергейту обов'язково буде відбуватися. Зеленського будуть тягати по судах заслужено, і він буде виходити із судів давати коментарі, що це політичні переслідування за мою політичну позицію. Так от, щоб його не тягали, і він не розказував, що це політичні переслідування, це розслідування має відбутися зараз, за його президентства і за його влади. Призначити спецпрокурора. Тому що жодної довіри ні ТСК, Тимчасовій слідчій комісії Верховної Ради, ні іншим правоохоронним органам немає. З однієї причини. Вони не можуть розслідувати самі себе. ТСК парламентська, де більшість слуг розслідує злочини Зеленського, імовірні злочини. Яка довіра до їхнього розслідування? Нульова. А результати розслідування повинні бути такі, щоб не було жодної сумніву в їх розслідуванні. Не було зради, значить чесний, незалежний, який викликає довіру спецпрокурор, повинен вийти сказати, зради не було. У нас є такі люди в Україні. Ми можемо врешті запросити сюди Мюллера, спецпрокурора з Америки, який проводив розслідування після виборів Трампа про втручання Росії у вибори. Якщо у нас сьогодні міжнародних експертів призначають членами комісії по відбору суддів, членами комісії по відбору керівника спеціалізованої прокуратури чи НАБУ, чому ми не можемо запросити спецпрокурора Мюллера? Україні треба свій Мюллера, який проведе розслідування і скаже, була зрада чи не була. Все. Дивіться, будь ласка, давай кілька повідомлень. Штук 5, скажімо так. Юлія пише далі про день народження пана Єрмака. Чому ж ненормально, прекрасно президент розкаже на прес-конференції, як відгуляли? Пише ще один користувач. День народження нормально відсвяткували. Показали, як їм на все одно, а президент збере прес-конференцію, з ким треба, і питання будуть про велике будівництво. Всеволод Паталаха думає, пише, думаю, прес-конференція буде відбуватись, і на ній просто відбілюватимуться чорні вчинки. І будуть обіцяти якісь такі нездійснені дії, як, наприклад, зарплатня у 4 тисячі доларів у 2025 році. Світлана Бренделіс пише, то не день народження був, а репетиція прес-конференції. Вони просто рахували, скільки журналістів перевірених влізе у гелікоптер, як їх розміщати тощо. І останнє, Любов пише, я не розумію, чому до президента повинні ходити лише обрані ЗМІ. Він президент всієї країни і всі повинні там бути, хто цього бажає. Таке відчуття, що він президент лише для обраних людей. Да, тепер дивіться, зараз інформація, про воєнний стан. 1 грудня Володимир Зеленський може ввести воєнний стан. Така інформація шириться у ЗМІ на тлі зростання напруги вздовж українського кордону. Водночас саме на наступну середу запланований виступ президента у Верховній Раді. Володимир Зеленський говоритиме про внутрішнє та зовнішнє становище України. Відтак, не виключено, що глава держави не лише виступить з посланням, але і оголосить указ про введення воєнного стану. Разом з тим, згідно з Конституцією, такий указ президента підлягає затвердженню Верховної Ради. Утім, за словами віце-спікера Олександра Корнієнко, парламент готовий до цього. Послухаємо. Верховна Рада може один бути тільки план, якщо є задача ввести військовий або надзвичайний стан, там, і зробити відповідні
голосування з боку Верховної Ради, вона має там протягом кількох годин зібратися. Ну, зрозуміло, що ті, хто там не в Україні, і важче буде це зробити. Ну от бачите, а ви кажете, що Зеленський не звертає увагу на небезпеку для України. Я вважаю, що зараз спроба введення воєнного стану в Україні – це інструмент для того, щоб знищити свободу слова і обмежити конституційні права громадян на проведення акцій протесту. Зверніть увагу, Росія ж не… кажуть, Росія нападе. Ті, хто при владі, вони, очевидно, забули, що Росія давно напала на Україну. Восьмий рік триває війна, восьмий рік окуповані наші території Донбас і Крим. І ми, як Ізраїль, повинні щодня бути готові до того, щоб дати відсіч будь-якій формі російської агресії. Росія давно напала на Україну. Тому що війна, яку веде Росія проти України, це не лише пряма військова агресія, це гібридна війна. У тому числі в енергетичній сфері, де Україна в результаті політики Зеленського останні 2 років капітулювала перед Росією. Тому ми повинні завжди, щомиті, бути готові до відбиття будь-якої російського нападу. Але це не значить, що інструменти, конституційні інструменти воєнного стану треба використовувати для того, щоб залякувати суспільство і для того, щоб використовувати його з політичною метою. В мене є інформація, що Зеленський і його оточення зараз розглядають варіант введення воєнного стану. Для того, щоб, ще раз скажу, під час введення воєнного стану обмежуються конституційні права громадян. Не мають права збиратися на мітинги, на демонстрації, на протести. Вводиться цензура в засобах масової інформації. Я вважаю, що спроба Зеленського ввести зараз воєнний стан продиктована виключно одним – запровадити цензуру в ЗМІ і зробити так, щоб в Україні не проходили мітинги, у тому числі не лише по тарифах, а й в тому числі з вимогою притягнути до відповідальності тих, хто створив, зробив державну зраду, зливши спецоперацію «Вагнергейт». А що ви думаєте, додаткове таке питання, що ви думаєте про завтрашню прес-конференцію, ви очікуєте для себе отримати відповіді на ті питання нагальні, які вас турбують? Від Зеленського? Да. Ні. Я, крім чергового піару, я ні на що не очікую. Там вони сказали, що 30 журналістів запрошують, яких вони самі виберуть. Да? Ну. Якби в мене була можливість задати Зеленському запитання, чи там, чи в парламенті, якби я був в парламенті, до речі, якби фракція Радикальної партії була в парламенті, ми б Зеленському не дали запровадити воєнний стан з метою політичних репресій і утисків свободи слова. Так от, якби я завтра був на прес-конференції, я задав би Володимиру Зеленському, я зараз підказую журналістам, хто мене чує і буде можливість, задайте йому, будь ласка, питання. Більше 2 місяців минуло від міжнародного розслідування. 600 міжнародних журналістів-розслідувачів оприлюднили матеріали «Pandora Papers», де президент Зеленський серед інших корумпованих осіб світу викритий у тому, що на офшорних компаніях його виводилися гроші Коломойського, вкрадені ним з «Приватбанку». Минуло більше 2 місяців з моменту розслідування. Президент Зеленський досі не відповів на запитання. Його журналісти-розслідувачі підозрюють, звинувачують у тяжкому злочині – відмиванні грошей разом із своїм партнером Коломойським. Він не відповів на питання, було це чи не було. Відповідь на це питання – не просто заяви Зеленського, що він не відмивав гроші. Ні один убивця, ні один корупціонер не скаже вам, що він злочинець. Для того, щоб спростувати звинувачення відмивання грошей, пан Зеленський має продемонструвати завтра на прес-конференції контракти, по яких він отримував 40 чи 50, відомо про 50 мільйонів євро. Можливо, він 100 мільйонів євро отримав від Коломойського. Покажи, Володимире, покажи контракти. За що прийшли гроші? Від кого прийшли гроші? І де вони використані? І тоді, коли ми побачимо, від кого прийшли гроші і за що, тоді можна буде або зняти ці звинувачення, або підтвердити. Зеленський, якщо не відмивав гроші разом із Коломойським, повинен бути зацікавлений в тому, щоб було прозоре розслідування. В іншому випадку це підстава для імпічменту, тому що відмивання коштів, зловживання на президентській посаді, використання конституційного інструменту воєнного стану для зведення політичних рахунків, для зведення рахунків з громадянами, які протестують проти твоєї політики, це називається політична корупція і дорога до імпічменту і тюрми. Ціни. Зростання цін на харчові продукти в Україні свідчать про
ще одну невиконану обіцянку Зеленського. У комітеті виборців нагадали, що півтора року тому президент заявляв, що не допустить зростання цін на продукти першої необхідності і анонсував пакет жорстких заходів проти спекулянтів. Однак, на думку аналітиків комітету виборців, цю обіцянку не виконано, адже тільки цього року ціни на олію, наприклад, зросли на понад 60%. До 20% здорожчала гречка, риса хліба, цукор та яйця подорожчали втричі. Але і це не межа. Економісти прогнозують, що до кінця цього року овочі борщового набору піднімуться в ціні ще на 30%. Одна з причин такого здорожчання – енергетична криза. Тож виробникам доводиться підвищувати ціни. Інша причина – експорт товарів. Наприклад, 90% виробленого в Україні меду йде за кордон. Відтак, вартість цього продукту для українців сягнула 400 гривень за 1 літр. Ну, це тільки приклади, які ми бачимо. Ви згодні з такими оцінками? Да, енергетична криза – це одна із головних причин зростання цін. Тому що коли підприємства промислові, ті, що виготовляють продукцію, кондитерку, хліб, будь-які, коли вони купують газ по 35-40 гривень за куб, зрозуміло, що вони потім перекладаються на наші кишені. Причини зростання цін на сільгосппродукцію теж очевидні. Це відсутність будь-якої державної підтримки наших сільгоспвиробників. Більше того, є законопроект, оцей скандальний терористичний податковий закон 5600, який партія влади, слуги Зеленського, намагається протягнути, щоб він діяв з нового року, так там підвищення податків для селян. Підвищення податків для селян означатиме зростання цін на базарах і у магазинах. Введення нового податку, наприклад, коли людина інвестує в житло, щоб купити квартиру і продати, вводиться новий податок 20%, означає зростання, як мінімум, на 30% вартості житла. І це житло буде ще менш доступніше для людей, які б хотіли його купити. Тобто причини зростання цін в Україні головні – це енергетична криза і некомпетентність влади, уряду Зеленського. Замість необхідної державної підтримки промисловим і сільгоспвиробникам. Подивіться, в Європі там зростають ціни на газ, вони допомагають своїм виробникам, щоб компенсувати цю проблему. В Україні нічого не робиться. Влада бреше про те, що тарифи не ростимуть. Як же вони не ростимуть, якщо людина купує газ по 40 гривень за куб? Вона ж не подарує за свою, з своєї кишені, ж вона не буде платити. Він же виготовляє продукцію, потім ціна цього газу ляже в продукцію. І ми всі з вами заплатимо дорожче. Більше того, і по комуналці тарифи вони ростимуть уже. Учорашня заява, подивіться, Асоціації міст України. Меморандум, який був підписаний у вересні місяці між Зеленським і керівником міст про те, що вони від Нафтогазу, підприємства Теплокомуненерго, будуть отримувати газ по 7,50 і в результаті цього не ростимуть тарифи, цей меморандум не виконується. Зараз багато підприємств в містах, мільйонниках особливо, підприємств Теплокомуненерго купують газ по 25 гривень за куб. Це означає, що за теплу воду ми будемо втричі більше платити, за опалення втричі більше і за багато інші комунальні послуги. Тобто, замість того, щоб закупити дешевше газ влітку, вони гроші розбазарили на піар-акції Зеленського. Сьогодні з кишені українців витягують, щоб покрити їхні дірки, їхню корупцію і їхню некомпетентну політику управління. Да. Ну, давайте від цін до цін. Я просто ціни, тарифи, я оце. Дивіться, значить, чергове зростання тарифів. Ну. Нафтогаз попередив про підвищення ціни на блакитне паливо для населення. Так, 1 грудня закінчується дія пільгового тарифу для деяких категорій споживачів. Тож, з початком зими вартість газу для користувачів буде збільшена. Водночас 3,5 мільярди кубометрів блакитного палива державний «Нафтогаз» збирається передати Ігорю Коломойському. Про це повідомляє видання «Дзеркало тижня». За інформацією журналістів, олігарх Коломойський може отримати частину державної «Укрнафти». Йдеться про наміри уряду поділити компанію на газову та нафтову частини. Відтак олігарх отримає від влади 62% видобутку нафти державної компанії та 26% видобутку газу. Крім цього, автори видання зазначають, Коломойський може розраховувати ще й на 10 мільярдів гривень від влади. Гроші олігарх може отримати як компенсацію за те, що газ йому не віддали
у 2007-2011 роках. От дивіться, я це прочитав, да? Ми ж з вами говорили, як буде працювати антиолігархічний закон. І от я відкрив «Українську правду», і тут цікавий заголовок. Значить, дивіться, написано так. Після об'явлення бойкоту каналом Ахметова члени Зе-команди зберуться на 1+1. Тобто, ну, просто, ну, знаєте, олігархічний закон, всіх к ногтю, ну оце. І, от, розумієте, на канал Ахметова вони не йдуть, тому що там чи то їх ображають, ну, це ж була заява, що там Ахметов олігарх, а тут виходить... Коломойський не олігарх. Розумієте, абсолютно геніально. Свіже таке, знаєте, свіженьке. Воно мені подобається. Зеленський і його влада – вороги свободи слова. Вони намагаються демократію, свободу слова, завдяки яким прийшли до влади. Сьогодні вони намагаються знищити їх. Для того, щоб далі в неконституційний спосіб утримуватися при владі. В цьому контексті варто розглядати і намагання Зеленського ввести воєнний стан в Україні. До речі, пробачте, ви це дуже точно підмітили. Це до війни, власне, до війни з Росією немає жодного стосунку. Абсолютно. Я вам про те і говорю, що вони зараз використовують ці інструменти для того, щоб утриматися при владі. Один із них – це введення воєнного стану, який обмежує свободу слова. І його ж можна тягнути скільки завгодно. Абсолютно правильно. Який воєнний стан обмежує свободу слова, вводить цензуру в ЗМІ, накладає заборону на будь-які акції протесту. І тоді Зеленський разом з Єрмаком можуть хоч щотижня за бюджетні гроші святкувати ювілеї, і по законах воєнного стану взагалі буде заборона про це писати, не те, що виходити і протестувати. Тому що те пов'яжуть як руку Кремля. Ви думаєте, це пройде? У цьому парламенті, так. Ні, не у парламенті, у суспільстві. Мені здається, що реакція буде така, що мало не покажеться. Я в цьому контексті вам хочу нагадати дитячу, пам'ятаєте, казочку, колись ми в дитинстві вчили, коли хлопчик кричав «Вовки, вовки!» А вовків не приходили. А потім, коли вовки прийшли, і він почав кричати «Вовки, вовки», на це ніхто не звернув уваги. Найбільша небезпека у тому, що Зеленський використовує спробу введення воєнного стану для своїх політичних цілей, полягає небезпека для національної безпеки у тому, що коли буде реальна агресія, коли буде реальна необхідність введення воєнного стану, люди просто в це не повірять. Тому що ця влада настільки забрехалась, ця влада настільки системно, глобально, щоденно, в кожному слові – кожній букві бреше, що навіть коли вони правду говоритимуть, їм ніхто вже не повірить. Тому що неможливо відрізнити буде, коли вони говорять правду, а коли вони брешуть. І це найбільша загроза для національної безпеки країни. Тепер повертаючись до тарифів. У 2015 році фракція Радикальної партії в минулому парламенті ініціювала закон, і я дякую уряду Арсенія Яценюка, який тоді підтримав, для того, щоб забрати вплив Коломойського на Укрнафту. Укрнафта – це державна компанія, де Коломойський міноритарний акціонер. У нього менше акцій, ніж держави. Але по факту усі влади, для того, щоб мати лояльність канала Коломойського, віддавали Коломойському Укрнафту на розграбування. І Коломойський державною компанією Укрнафта керував як своєю. У 2015 році ми, наша команда Радикальної партії, ініціювала закон, який повернув вплив держави на оперативне управління державної компанії Укрнафта. Цей закон діяв де-факто до 2019 року, коли до влади президентом прийшов партнер Коломойського Зеленський. Після того, коли Зеленський став президентом, Коломойський відновив свій контроль над державною компанією. Зараз вони намагаються цей контроль легалізувати через рішення про розподіл компанії. В результаті цього розподілу партнер Коломойського Зеленський отримає частину Укрнафти найкращу. Зокрема, свердловини на Чернігівщині, на Сумщині, на Полтавщині 62% нафти, які видобуває Укрнафта, отримає Коломойський. От вам, що Зеленський віддає своєму партнеру Коломойському. Ну, критики такої позиції вашої, вони кажуть, а що він з'їсть цю нафту?
Ні, він її не з'їсть. Він просто мільярди, які повинні служити народу, він буде класти до власної кишені, як він і робив до цього. Тепер щодо так званого боргу, який начебто Україна, всі ми винні Коломойському. У 2017 році... Це останнє, добре? У 2017 році офшорні компанії Коломойського пішли з позовом до Стокгольмського арбітража із вимогою, щоб Україна віддала їм 3,5 мільярди кубів газу. Міжнародний Стокгольмський арбітраж, рішення якого не викликають сумнівів нікого у світі, відмовив компаніям офшорним Коломойського в цьому позові, визнавши, вказавши, що Україна не винна нічого ні Коломойському, ні його компанії. Після того, коли в 2019 році президентом України став Володимир Зеленський, районний суд міста Києва визнав, що Україна винна, Нафтогаз винен Коломойському газ. І тепер вони хочуть цю провернути масштабну аферу, повернувши Коломойському 3 мільярди, подарувавши, не повернувши, тому що Україна нічого не винна Коломойському. Це Коломойський цю країну грабив все життя, тому він винен цій країні. Так от вони зараз хочуть провернути аферу про те, щоб подарувати Коломойському 3,5 мільярди кубів газу. А потім цей же газ Коломойський продасть Нафтогазу по 1000 доларів. Тільки по 1000 доларів за 1000 кубів Зеленський не з власної кишені заплати, не з власних офшорів. Вони витягнуть з кишень українців. А потім ми всі ці цифри будемо бачити космічні в платіжках. Оця афера не може відбутися без криші, без підтримки Зеленського. Чому я кажу про те? От дивіться, останнє, будь останнє, ласка. останнє, яка різниця? Важливо інше. Яка важлива, бо я дивлюсь на годину. А я дивлюся на те, що відбувається в країні. Сьогодні в країні масштабніша корупція. Сьогодні в країні граблять мільярди на виду в усіх. Влада, яка розказувала, що чесна, нова і так далі, грабе так, що ніхто так не грабив цю країну. Тому наша задача – об'єднуватися всім опозиційним політичним силам, зробити все, щоб зупинити цей махровий корупційний грабіж, відсунути від влади оцих корупціонерів разом із їхніми олігархічними партнерами і зупинити розвал країни. Тому єдина можливість зупинити цю корупцію, єдина можливість провести чесні розслідування проти державної зради – це дострокові парламентські і, якщо треба, президентські вибори. Якщо Зеленський не піде на чесне розслідування по операції «Вагнергейт», хто завалив, має бути імпічмент. Так діється в будь-якій нормальній країні, де влада під контролем громадян. Спасибі. Нашим гостем був лідер радикальної партії Олег Ляшко. Дякую вам.